Відкритий урок у військовому ліцеї Мукачева влаштували нацгвардійці. На території закладу розгорнули 9 локацій. Ліцеїсти спробували себе у тактичній медицині та як оператори дрону. А ще мали нагоду послухати історію полоненого азовця. Під час заходу керівники закладу та нацгвардійці підписали меморандум про співпрацю, щоб допомогти учням в подальшому мати змогу практикуватися і більш усвідомлено обирати майбутню професію. Таким чином, і стрічка «Тайм» в кінці, на якій ми обозначаємо час накладання турнікету. Інструктор з медико-тактичної підготовки показує учням військового ліцею, як правильно накладати турнікет. Пояснює важливий кожен крок. Сам неодноразово застосовував ці знання. Була ніч, не знаю, яка година, просто все темно було. Ми були напів зруйнованому бліндажі, укриття зверху мінімальне було. Тобіж і суміжних військ, я точно не знаю, швидше за все з нашої бригади, інші. Він проходив повз траншеї і скинув противник лох. І так вийшло, якраз він був на вході у нас, ми його затягнули до себе, це все на ощуп. Дає можливість попрактикуватися і ліцеїстам. Завдання Володимира – тампонувати рану при кровотечі. Поверх пальців правої руки, ту саму рану туди. Оп. Тут тепер тримає тиск, так, саме ця рука. Потім іншою рукою. Іншою рукою, так. І так по черзі. Я думаю, це кожна людина має знати, якби в теперішній час це дуже потрібно. Тим часом на подвір'ї ліцею інша частина учнів практикується у керуванні безпілотником. Щоб запустити дрон, ми два стіки всередину і вниз натискаємо. Так ми запустили пропелери. Щоб його підняти, лівий стік акуратненько доверху. Вони нас і захищають, розвідують територію. Зараз навіть використовують їх як дрони для передачі пораненим медикаментів. Відкритий урок для ліцеїстів влаштували військові Закарпатського підрозділу Національної гвардії України. Показати, що таке Національна гвардія – це специфічний підрозділ. Його специфіка в тому, що це військове формування з правоохоронними функціями. Досвід завжди для військових ліцеїстів корисний, тим більше досвід таких бойових частин, як Національна гвардія. Нацгвардійці розповіли про свою роботу, а ще про роботу своїх чотирилапих помічників. Голос. Ай, молодець, хорошо. Голос. Чимало нацгвардійців Закарпаття є випускниками цього ліцею. Івана тут досі пам'ятають. Хоча мало хто знає історію 25-річного розвідника. Він на власні очі бачив, як росіяни стирали Азовсталь. Він один із азовців, яким вдалося пережити пекло кремлівського полону і вижити. Не кормили, нічого. Важко було, що батьки не знають, де ти знаходишся. Знущались і все. Знущалися? Ну так, да, це для них звичайна справа. Просто думав, як повернусь домой, що я чим буду займатися там. З мамою погуляти, з батьком поїхати кудись в гори. Відсидів я 9 місяців і поміняли мене на Новий рік. Батькам такий праздник був на 31 грудня. Свою історію Іван розповідає не всім. Ми ледве вмовили чоловіка на інтерв'ю, але перед ліцеїстами відвертий, як ніколи. Каже, жодного разу не пошкодував з вибором професії. Якщо вони бажають продовжувати справу військово, нехай не соромляться, нехай йдуть до цього. І головне, щоб вони були вірні Україні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».